В Одесі волонтери-автомеханіки взялися за ремонт старенької бойової розвідувальної машини. За кілька місяців вже привели до ладу ходову, колеса, знешумили корпус та чекають на озброєння, щоб також встановити на машину. Одразу після цього БРДМ відправиться на допомогу військово-морським силам. Як лагодять машину, бачила Ольга Дунська і навіть побувала всередині. Їх треба його завести, опустити і подивитися, як він должен натягнутися трохи. Механіки кріплять додаткові колеса, аби автівка могла долати півтораметрові перешкоди. Бойову розвідувально-дозорну машину, якій майже півсотні років, майстрам на відновлення передав меценат. Сам забажав залишитися невідомим. До повномасштабного вторгнення власник їздив на БРДМ на рибалку. Утім, вирішив, зараз вона потрібніша ЗСУ. Це БРДМ. За ней идет пехота, и она разведывательная. Его привезли сюда на буксире, затянули. Колеса были пробитые, мы меняли их 2 дня, 4 колеса. Думали, это выйдет быстрее. Он весь ржавый был, местами гнилой. Мы поподваривали, поподмазывали где надо. Ну, сделали все возможное, чтобы наши ребята чувствовали себя достаточно комфортно. Працювали над бойовою машиною механіки, слюсарі та маляри 2 місяці. До цього досвіду роботи з військовими автівками у цивільних волонтерів-майстрів не було. Утім, зголосилися допомогти. Полагодили дуже багато чого, тому що вона була недвіжима. Обішумили, зробили перегородку, зробили тут, нічого не було, тент. Все змастювали, розробляли, бо нічого не робило. Ну, зараз заводиться в даний момент. Вирішили спробувати свої сили. Получилося. Щоб допомогти нашій армії, щоб наші перемогли. Бойова машина розрахована на маленький екіпаж. Вона дуже маневрена і не боїться жодних перешкод, навіть води, адже це амфібія. У нас є ще один кран для того, щоб він плавав. Він відкриває задній люк, там, де стоїть вентилятор, по воді толкає і піднімає, як він називається, типу волнорез спереді піднімає, щоб можна було плавати. Ну а так у нас є ще лебедка, вона стоїть теж тут в салоні. Якщо десь застряв. Ускладнювала процес відновлення БРДМ відсутність будь-якої інструкції до неї, бідкаються майстри. Складність найбільше була це з пневмосистемою підкачки шин, тому що пневмосистема тут стоїть, видержує 9 пострілів з автомата Калашникова. Колеса не пробиваються, вони накачані, будуть їх. Отам було саме тяжко налагодити цю пневмосистему і прочистити її, тому що вона була в такому ж жахливому дуже состоянні. Ну, добилися, зробили, працює. Тепер майстри чекають на кріплення для озброєння. От ці 2 люка, вони будуть закриватися, і між ними буде стояти так називаємо станіна. І к ней вже буде прикріплений пулемет. Вот. І ребята будуть вже отрабатувати по ворогам з нього. Майстри кажуть, їм залишилося допрацювати кілька дрібниць. Найближчим часом волонтери планують передати автівку військово-морським силам на випробування. Якщо іспит бездоріжжям та водою відбудеться вдало, машину відправлять на фронт. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Ну і нагадаю, що всі сюжети наших журналістів, наші дискусійні студії та авторські проєкти завжди можете знайти на ютубі 5 каналу і переглянути. Тож, ласкаво просимо, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться.